вага буксиру 620 тонн, а разом з осадкуванням для підйому – понад 800 тонн. Так його транспортують козловим краном в акваторію Миколаївської верфі. Ми працюємо над завантаженням. Як ви бачите, все у нас в ладу, працює. Там ходили чутки, що 900-тонні крани там порізали, ріжуть. Ось сьогодні свідки, всі ви бачили, що крани чудово відпрацювали, без жодних збоїв. Причиною ремонту стала поламка під час переходу судна з Туреччини, де воно було побудоване, в Миколаїв. Після виходу з Босфору трапилася аварія, у нас перестала працювати вінторульова колонка правого борту. Вона дуже специфічна, виробник Rolls-Royce, і ми вимушені були йти на однією машиною до Миколаєва. Це затягнувся перехід. Буксир став на ремонт 20 березня. Процес затягнувся, каже Микола Рослов, тому що чекали на деталі від британського виробника. А щоб не гаяти час, провели повне обстеження і профілактику всіх систем. Керівник компанії, фахівці якої провели основні ремонтні роботи, Сергій Борковець, каже, подібні буксири вже ремонтували, тому технічних проблем не виникало. До теперішнього часу ми вже порядка 5 таких об'єктів робили. Для нас не було таких технічних складностей. Ми маємо все необхідне обладнання для виконання таких робіт. Як розповів технічний директор фірми-власника, «Маршал» – багатофункціональний буксир. Немає обмежень щодо району плавання. Швидкість – 12 вузлів, 22 км на годину. Має носову та кормову лебідки. Унікальність його в тому, що це єдине в Україні судно, оснащене устаткуванням для ліквідації наслідків розливу нафти на воді. Після ходових випробувань, орієнтовно у понеділок, 8 червня, буксир «Маршал» стане до роботи. Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв.